Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 28 листопада. Сьогодні у випуску. У Сумах створили Раду штабу оборони і обмежили продаж алкоголю. Капітальний ремонт терапевтичного відділення завершили в обласному госпіталі ветеранів війни. На черзі окрема котельня. Мій листопад. Заслужений журналіст України Олександр Вертіль святкує ювілей. Хто має сплачувати заробітну плату сумським вчителям та щорічні виплати викладачам ПТУ? Про використання освітньої субвенції, захист інституції сім'ї, заборону продажу алкогольних напоїв та Раду штабу оборони, який створюють у Сумах через воєнний стан, говорили на сесії міськради. 50-ту сесію Сумської міської ради розпочинають із нагородження почесними відзнаками Міністерства оборони України, солдата-сапера Максима Казолупа та старшого сержанта Івана Тищенка за оборону Донецького аеропорту. 12 рейсів в Донецький аеропорт по дорозі життя. Почесною відзнакою міської ради за заслуги перед містом першого ступеня нагороджують майстра спорту із пауерліфтингу Миколу Подоренка. Далі міський голова звертається із повідомленням. Через введення на Сумщині воєнного стану він ініціював створення в обласному центрі Ради штабу оборони. Штабом прийнято рішення про посилення режиму роботи органів виконавчих органів Сумської міської ради. Також прийнято рішення про посилення і рекомендації силовим структурам щодо посилення режиму патрулювання разом з військовими в місті Суми. Також прийнято рішення про перевірку матеріального та фінансового резерву. І це буде додаткове фінансування, яке сьогодні потрібно виділити нам з вами для того, щоб забезпечити розгортання загонів територіальної оборони, матеріальне забезпечення і далі можливості здійснення своїх повноважень органами силових структур і також військових підрозділів, які розташовані на території нашого міста. Також прийнято рішення про посилення охорони і безпеки закладів освіти, медицини і об'єктів, які забезпечують життєдіяльність нашого міста. Далі до депутатських запитів. За інформацією директора обласного департаменту освіти, Суми отримали 21 мільйон освітньої субвенції на щорічну виплату викладачам ПТУ. Натомість в обласному центрі показник таких виплат найнижчий в регіоні – 10%. Ціна питання – 379, якщо ви сплатите тільки 50%. 379 тисяч. А освітньої субвенції ви отримали 21 мільйон державної. Тобто це не місцеві кошти, це державна субвенція, яка передбачає повністю виплату всіх винагород, які потрібні педагогічним працівникам. І, будь ласка, розберіться в цій ситуації і до кінця року виплатіть, будь ласка, людям все, що потрібно. За словами міського голови, надлишків державного фінансування не було. Навпаки, коштів субвенції не вистачає на забезпечення усіх педагогічних працівників виплатами. У мене інша інформація, що нам держава сьогодні не дофінансувала саме 21 мільйон. Якраз дофінансувала. Не вистачає фінансування і на виплату зарплат вчителям у школах. Освітяни занепокоєні, бо коштів на виплату заробітної плати у грудні їм вистачить на 8 робочих днів. Я знаю, що зараз нам не вистачає 10 мільйонів. Із міського бюджету нам буде додано, наскільки я знаю цю цифру, 5,8 мільйонів. Тому для того, щоб виплатити заробітну плату, нам треба людей відправити на 5 днів без збереження всіх абсолютно. Ми вже додатково на зарплату додали 10,6 мільйона гривень. Коли у нас буде нарахування листопада місяця, ми ще раз проаналізуємо. Уже більш уточнені нарахування, фактичні нарахування. І буде зрозуміло, якої суми дійсно недостатньо. І не треба сьогодні так голосно заявляти. Готуйте звернення до Кабміну, до Верховної Ради, до Міністерства освіти, фінансів, стосовно збільшення обсягу субвенцій.
фракції запити депутати підтримують і розглядають звернення до президента України, Верховної Ради та РНБО щодо захисту інституції сім'ї. Таке питання ініціатори обмовлюють суперечливим змістом плану дій із реалізації національної стратегії у сфері прав людини до 2020 року. Мовляв, там є положення про надання прав та свобод представникам сексуальних меншин і трансгендерам. Із пропозицією підтримати звернення виступають представники спілки ветеранів АТО. Ми також проти пропаганди, особливо серед наших дітей, нашого підростаючого покоління, що щодо нетрадиційних форм, як ви розумієте, чого, відхилень від традиційних форм інституції сім'ї і нав'язування цієї ідеї. Вам з таким лицом грошей не дадуть. Якщо ви хочете в Європу йти і без толерантності, то в Європу ж ніхто не прийме. Я за цей проєкт рішення, звернення, тільки я не розумію одного, як ви будете в Європі доказувати, що ви проти цього. Звернення підтримують 29 депутатів. Рішення прийнято. Більшість питань обранці розглядають пакетами, зокрема голосують за виділення земельних ділянок атовцям та сім'ям загиблих. На засіданні депутати розглядають внесення змін та доповнень до бюджету і програми соціально-економічного розвитку. Наостанок підтримують безстрокову заборону продажу на території міста Суми алкогольних та слабоалкогольних напоїв із 22 години до 7 години ранку. На заклади ресторанного господарства рішення не розповсюджується. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Капітальний ремонт терапевтичного відділення завершили у Сумському обласному госпіталі ветеранів війни. Тепер обласним коштом планують облаштувати окрему котельню. 2,5 мільйони гривень для автономного опалення депутати Сумської обласної ради передбачили в бюджеті на 2019 рік. Світлі коридори, затишні палати, нові ліжка, у кожній палаті телевізор і холодильник. Ремонтні роботи у терапевтичному відділенні Сумського обласного госпіталю ветеранів розпочали після травневих свят. І тривали вони до жовтня. Пацієнти госпіталю, а це ветерани і учасники бойових дій, оцінюють зміни. Для нас роблять, стараються люди. Ми дуже раді, що ще є госпіталь. Дуже прекрасний колектив, отношення, відносини. І питання хороше, ну, ви ж бачите, все чисто, кругло, порядок. З медикаментами теж дуже добре. Кошти на капітальний ремонт терапевтичного відділення і ординаторського неврологічного відділення обласні депутати виділяли трьома траншами – у грудні 17-го, березні та липні 2018 року. Голова обласної ради та керівник управління коммайна особисто оглянули якість робіт та поспілкувались із пацієнтами. І вже сьогодні міркують над новими ідеями змін у госпіталі. В тому році ми виділили 500 тисяч на неврологічне відділення. А в этом году 1 600 000, вот где мы находимся, приехали посмотреть, 1 600 000 мы выделили на терапевтическое отделение. Надо, наверное, и оборудование какое-то сюда, и вообще тут же есть и еще другие отделения, которые надо тоже ремонтировать. И главная задача, вот, которую мы хотим сейчас решить, это поставить тут новую котельную на альтернативных виды топлива, для того, чтобы охватить все наши коммунальные заклады, для того, чтобы тут было уютно, То есть тепло, и можно было регулировать температуру, потому что мы видели, какой был коллапс в начале года. Очільник управління комунального майна Дмитро Нагорний додає, вже звернулись із пропозицією співпраці до міської влади Сум. Бо головне питання – фінанси для втілення цього проєкту вже мають. У бюджеті наступного року передбачено виділення близько 2,5 мільйони гривень для будівництва котельні. Управління майном було ініційовано виділення в бюджеті наступного року близько 1,5 мільйона гривень на заміну вікон. Це один з найважливіших комунальних закладів Сумської обласної ради, тому що тут проходять реабілітацію та лікуються учасники антитерористичної операції, учасники війни в Афганістані. Голова спілки ветеранів АТО Сумщини Володимир Лаврик дякує обласному депутатському корпусу і медикам від імені усіх бійців, які лікуються та проходять реабілітацію в Сумському госпіталі. Повністю помінена електрика, сигналізація та все інше. Ну, 1,6 мільйонів все-таки пішло сюди. Ну, дуже приємно, що обласна рада, голова обласний, обласна державна адміністрація Микола Олексійович виділяє увагу нам, учасникам АТО.
АТО, також учасникам бойових дій, ветеранам. 70% – це учасники АТО і ветерани афганці наші. Тобто, ви бачите, це люди, котрі пов'язані з війною, котрі стояли на захисті наших інтересів, і які зараз потребують уваги від держави. З початку 2018 року в госпіталі пролікувались більше 4 тисяч ветеранів і бійців, що повертаються із зони бойових дій. Головний лікар впевнена, особлива увага обласної влади їм украй потрібна. У нас на медикаменти витрачається 56 гривень на один ліжкодень, на харчування 58 гривень на один ліжкодень. Порівняння хочу сказати, що деякі лікувально-профілактичні заклади – це 10, 12, 15 гривень. На ремонти в цьому році 1 600 000 на терапевтичне відділення, яке ми сьогодні бачимо. Навіть додатково були виділені кошти на придбання технологічного обладнання, на харчоблок, пральню, закуплені нові пральні машини, без чого неможливо забезпечити таку господарчу частину діяльності госпіталю. В цьому році ми купили 45 ортопедичних медичних матрасів. Це кошти обласного бюджету. У свою чергу голова обласної ради дякує медичному персоналу від імені усіх депутатів. Спасибо їм за те, що вони от свою душу вкладають і допомагають поставити на ноги наших пацієнтів. А це заслужені пацієнти, учасники АТО, ветерани війни, ветерани труда і все. Тому велике вам спасибо. І всьому персоналу. Це не тільки вам, а всьому персоналу. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Субсидії для фермерських господарств, дотації на утримання молодняку великої рогатої худоби та виплати за поголів'я молочних порід корів. Департамент агропромислового розвитку взяв участь у селекторній нараді Міністерства аграрної політики. За рік, говорять обласні фахівці, лише у галузі молочного скотарства Сумщина отримала 27 мільйонів гривень державної допомоги. Міністерство аграрної політики реалізує низку державних програм з підтримки фермерів та сільськогосподарських кооперативів. Аби тримати зв'язок з обласними департаментами, щотижня проводять фахові селекторні наради. Головує Віктор Шеремета, заступник міністра. Сьогодні те ж саме відбувається чергова відеоскайп нарада, де ми розглядаємо, зокрема, питання, які пов'язані із підтримкою фермерських господарств і виплатою дотації фізичним особам за утримання молодняку великої рогатої худоби. Програма отримання дотації за утримання молодняку великої рогатої худоби є найбільш масштабною. Заявки на виплати цього року подали більше 2 тисяч жителів області. Загальна сума допомоги – 2 мільйони 700 тисяч гривень. Господарства, які займаються молочним скотарством, отримують 1,5 тисячі гривень за одну голову худоби. Загалом аграрії Сумщини по даному напрямку отримали більше, ніж 27 мільйонів гривень. Активно береться участь також в такій програмі, як часткове відшкодування витрат щодо придбання вітчизняної техніки і обладнання. Аграрії Сумщини подали більше, ніж 120 заявок і отримали кошти майже 14 мільйонів гривень. Нині триває робота щодо збору заявок на отримання субсидій для фермерських господарств, яких в області 650. Зараз розглядаємо питання щодо отримання субсидій фермерських господарств, які згідно урядової постанови передбачається в розмірі 3 тисячі гривень на 1 гектар оброблюваних угідь для новостворених фермерських господарств і для інших фермерських господарств передбачається виплата до 30 тисяч гривень. Це ті кошти, які будуть компенсувати сплати єдиного соціального внеску на 3 працівників фермерських господарств. Потенційними учасниками програми отримання субсидій є 80% фермерських господарств Сумщини. Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Концерт, церемонія нагородження та виставка декоративно-вжиткового мистецтва. Заходи із нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю відбулися у Сумській обласній філармонії. Щорічно 3 грудня в Україні відзначають Міжнародний день людей з особливими потребами. Він був проголошений Генеральною асамблеєю ООН у 1992 році. У Сумській області проживає майже 65 тисяч людей з інвалідністю. Серед них близько 4 тисяч – діти. В цей день хочу сказати, що він проходить під гаслом «Ми є, ми рівні».
Тобто люди з особливими потребами є рівними членами суспільства, і ми намагаємося це довести кожним днем своєї праці. Заходи, які організовують в Сумах, для людей з інвалідністю, перш за все, можливість побачитися і обговорити наболіле. Приїхали підтримати, у нас багато тут друзів, знайомих, ми спілкуємося все время. Вони приїжджають к нам на мероприятия, на наші спортивні, ми к ним приїжджаємо. Ну, є повод зустрітися. Володимир отримав групу інвалідності майже 40 років тому. Під час виконання військового обов'язку чоловік залишився без ніг. Сьогодні прийшов на захід, аби привернути увагу до проблем людей з особливими потребами. Тому цей день, який приділяє більш уваги до людей з інвалідністю, особливо з людей з інвалідністю, він має дуже важливе значення. І не тільки для людей з інвалідністю, для всього суспільства, тому що якщо розвивається доступність і чуйність, доброзичливість і так далі в суспільстві, суспільство оздоровлюється, становиться краще. Сумщина готується відкрити 20 інклюзивно-ресурсних центрів, а перший поверх обласної державної адміністрації вже є повністю доступним для людей з інвалідністю. Крім цього, говорить очільник області, встановлюється ліфт для дітей з особливими потребами в НВК номер 16 і вже обладнаний підйомником театр імені Щепкіна. Ці люди з особливими потребами, це мають бути повноцінними членами нашого суспільства, і влада має робити все для того, щоб вони не відчували себе осторонь тих процесів, які відбуваються в країні, в суспільстві, в місті, в громаді. І ми зараз робимо набагато більше, ніж раніше. На урочистостях почесними грамотами обласної ради і обласної адміністрації відзначено працівників центрів реабілітації, представників громадських організацій та учасників обласної художньої виставки. Подарунком для усіх гостей заходу став виступ артистів Сумської філармонії. Ірина Коплик, Андрій Шишенко, АТВ. Повернулися із перемогою. Ансамбль «Берегині» Низівського будинку культури посів третє місце на першому всеукраїнському чемпіонаті із фольклору. Сумський район обійшов 112 учасників. Фольклорний ансамбль «Берегині» був створений у 80-ті роки. У теперішньому складі виступає з 2010 року. Репертуар учасниці підбирають самостійно. Ну це все робота така кропітка, самі розумієте, тому що мало залишилося таких людей, які передають ці пісні, щоб іменно такими інтонаціями все заспівати. Ну, шукаємо щодо в інтернеті, що де люди наші місцеві допомагають. Усі учасниці колективу – жительки селища Низи. Дружимо. І в гості ходимо, дні народження справляємо, і якесь там свято, чи гора, чи радость, ми завжди. Ми дуже хороший колектив у нас. Дружний, як своя сім'я. На репетиції приходять двічі на тиждень, відклавши домашні справи і турботи, бо пісня, говорить, допомагає жити. Це дуже дає багато енергії, додає, і багато, ну, і ентузіазм появляється, і сила, хто знає, де береться, що можеш ти за те саме время, хто знає, що переробить. Фольклорний ансамбль «Берегині» – незмінний учасник районних та обласних конкурсів і фестивалів. Це наші нагороди, які ми завоювали за трудами своїми. Це за 18 років, за співодари. Ми зайняли там перше фольклорний колектив і вокальний ансамбль – третє місце. Тут у нас є нагороди і за 17 рік, це теж за вокальний, і нагороди, що ми стали переможцями в хліборобській пісні, в районному фестивалі «Хліборобська пісня».
24-25 листопада низівські берегині брали участь у першому національному чемпіонаті України з фольклору «Єврофолк Харків-2018». Колектив отримав чергову нагороду – диплом лауреата третього ступеня. Поїздку фінансували з районного бюджету. На участь творчих колективів району у конкурсах і фестивалях цього року виділено 200 тисяч гривень. Це призове місце і на всеукраїнському рівні – це дуже почесно. Я, Марія Григорівна, хочу для вашого колективу вручити цей блендер, щоб ви, коли збираєтесь, робили пиріжки, ватрушки, торти і все таке інше. Марія Григорівна, будь ласка, це вам цей подарунок на благо вашого колективу. І такий, щоб Сумський район туристичний, тут є пам'ятки архітектури, в тому числі і низів. На досягнутому берегині зупинятися не збираються. Колектив вже готується до другого туру конкурсу, який пройде у Вінниці. Ой, на горі ярмарок, під горою ярмарок. Дід бабу продає, ніхто грошей не дає. Дід бабу продає, ніхто грошей не дає. Ой, ти, діду, дідуган, ти сивая борода, чом ти мене не продав, як я була молода? Чом ти мене не продав, як я була молода? Чом ти мене... Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. Поет, перекладач і заслужений журналіст України Олександр Вертіль розміняв сьомий десяток. «Мій листопад» – так ювіляр назвав свій творчий вечір. Що бажали відомому земляку сумчани, дізнавалась наша знімальна група. Зустрічати ще багато чудових ранків, щоб йому творилося на благо Сумщини і нашої рідної України. Невичерпності творчої наснаги і міцного життєвого стрижня ще на багато-багато років. Привітати ювіляра поспішають студенти і викладачі педагогічного університету, де свого часу навчався Олександр Вертіль. Шістдесятиріччя Олександр Вертіль зустрічає в оберемках квітів і у теплих проміннях глядацької любові. Обласна філармонія не в силах вмістити всіх бажаючих відвідати творчий вечір. Представляє конкурс, мовний конкурс імені Петра Яцика. Потім ми співпрацюємо з українською мовою ще по конкурсу Тараса Шевченка. Тобто ми постійно, от освіта постійно з Олександром Васильовичем. Знаєте, я бачила, як діти на нього дивляться. Тобто для них це от така світла постать. Ми знайшли цю людину, з якою ми беремо приклад. Ми дивимося, як вона працює, та ми стараємося, щоб в майбутньому бути схожими на цю людину. А повчитися і справді є чому. Перш за все, невтомному працелюбству. Як казав мудрий чоловік, не чекай натхнення, бо воно може й не прийти, а працюй. Тобто я працюю не тоді, коли десь настрій, там зірки сходяться, чи місяць в якомусь там виходить чи заходить. Я знаю, що мені щодня треба виконувати норму. Я втомлююся, коли я відпочиваю, нічого не роблю. Мені важко відпочивати. Я відпочиваю тоді, коли я пишу і працюю. Писати Олександр Вертіль почав в 4 класі, а вже у 8-му з'явилася перша замітка його авторства в Білопільській районній газеті. Коли магія друкованого прізвища з'явилась, Олександр Вертіль, юний кореспондент, я був не на 7-х небесах, а на 9-х, на 12-х і вище, мабуть, я дуже радів. Урядовий кур'єр, газета, власним кореспондентом якої Олександр Вертіль працює вже 10 років, 28 років його стаж у газеті Сумщини. А ще ювіляр є лауреатом 6 літературних премій, з яких 2 міжнародних. За творчим і особистісним розвитком Олександра Вертіля усе життя спостерігає старший брат. Брат у мене тільки одне побажання. Я дід уже 3 рази, а в нього все впереді. Не тільки дождатися внуків, але, мабуть, і приймати участь в їх формуванні як громадян своєї держави, своєї мови. У творчому доробку Вертіля 11 книжок, 7 поетичних, 2 переклади Давида Бурлюка і 2 книги документальної публіцистики про видатних олімпійців Сумщини Олександра Шапаренка і Володимира Голубничого. Чітко розумію для себе, що в наш понад складний час сьогодні саме поетичне слово потрібно, як ніколи. Якщо торкнутися його творчості, то є такий у нього вірш «Які там ще на завтра вісті?». От в цьому весь Олександр Васильович, він нічого не терпить такого неприроднього, ненасного, нещирого. Він дійсно турбується за долю України. Я хочу подякувати йому за відношення до галузі культури. І дуже-дуже фахово співпрацює, чудова людина. Справжній, добрий, справедливий, наполегливий і ні на кого не схожий поет. Ці слова належать другу Олександра Вертіля Михайлу Слабошпицькому. Під час його перебування на Сумщині на відкритті міжнародного конкурсу імені Яцика наша знімальна група записала його привітання.
відчуваючи себе надто молодим, Олександр Вертіль вигадав цю дату, і я не вірю. Отже, Олександре, лишайтеся і надалі молодим у поезії, молодим у житті. І ви та константа, яка, очевидно, не зміниться. На додачу до словесних – вітання музичні. «60 років, не 30, але й не 90, жартує ювіляр. Тому наступне десятиріччя обов'язково буде результативним. Ми бажаємо, аби воно було щасливим. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. До зустрічі на АТВ.